Все, в больницу поедем. Да. Кадри з містечка Красногорівка на Донеччині, що перебуває на лінії бойових дій. Тут досі залишаються жителі, які не можуть евакуюватися самотужки. Там вже виїхали ці двора, мушу їхати. Скільки чоловік? Два, ну дві сім'ї, так. Та ну п'ять снарядів у мене там, де ви були, під'їжджали, п'ять снарядів лягло. Ну правильно, нічого там сидіти. Через ворожу агресію старенькі та літні люди з інвалідністю фактично приречені на загибель. Це ж ви родственники? Ні, ми не родственники, ми просто працюємо в магазині, так як бабушка. Ну всі її родственники розбіжалися. А вона одинока, так? Так, да, ми просто її, скільки вже, півгода, фактично вона у нас. В небезпечній зоні зараз працює екіпаж поліції «Білий Янгол». Правоохоронці вже понад тиждень допомагають евакуюватися беззахисним жителям Красногорівки, попри постійні обстріли рашистів. Стріляють по нам! Давайте, беріть діта і поїхали! Двоє! Нерідко поліцейські на руках виносять стареньких, щоб доставити їх до лікарень на безпечніших територіях. Нічого поранення нема, паралізована людина. Давайте, держіться за мене. Сідайте, сідайте. Ви умничка, не волнуйтесь. Давайте, акуратно, не спішіть. Сумочка, от вона. Зараз, зараз. Кадунки я заберу. Все, на все добре вам. І вам спасибо. Спасибо. Все, щасливо сталося. І робота триває, адже для наших захисників життя кожного українця важливе. А я буду молитви читати, і це все пройде. Ну от. Всемогущий покровом Всевишнього, сильний всемогущий. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».